Нові обшуки і арешти на окупованому півострові. За два дні ФСБівці затримали 14 кримських татар. Їм закидають створення терористичної організації. Самі ж кримці кажуть, репресії проти них поновилися з новою силою. Бориса Чалко, докладніше. Півтора десятки правоохоронців, аби затримати одну людину. Того, по кого приїхали, виводять під плач мами і зніяковіли перешіптування сусідів. Це відео в Ютубі називається «Пригнічення мусульман Криму». Ось перший коментар під ним. Враження, що це кадри з фільму про німецьку окупацію. За два останні дні ФСБ затримало 14 татар. Ось окупанти на черговому обшукові пояснюють, чому прийшли. Возможно, причастен к деятельности міжнародної терористичної організації «Хизбут-Тахрир». Забирають комп'ютер, жорсткі диски і книгу про іслам. Хочуть забрати і самого хлопця, хоча не мають ордера. Ви покажіть документи, нас нема чого його забирати. Ви покажіть документи. Государство правове у нас чи не правове? Ви покажіть документи сім'ї. Государство у нас правове? Документи не морока для ФСБ. Їх привозять уже за півгодини і Рустема Османова забирають до відділку. Та йому пощастило. За кілька годин відпускають. Ось він після допиту розповідає, про що, власне, питали. Являюся членом терористичної організації «Хизбут-Тахрир», на що я сослався на 51 статтю. Прошували, підтримую ли я терористичну організацію ІГІЛ, є ли у мене знайомі. Усіх кримських татар затримували за одним звинуваченням – тероризм. 10 відпустили після допиту, 4 сьогодні обрали запобіжний захід. Ми зв'язалися із адвокатом затриманих, і той не розуміє, чому судять саме їх. Тот же Емірусін Куку, він ще є членом контактної групи по правам чоловіка. Також і інші хлопці, тобто вони всі характеризуються по місту, як більш-менш активний. Один із них, навіть правозахисник там є. І при Україні він був таким активним. Ну от може бути, це повлияло на їх вибір. Рефат Чубаров, керівник Меджлісу, розповідає, що обшуки ФСБ проводило не у випадкових людей. Вони такі, знаєте, дуже громадсько активні люди. Б'ють по людях, які чиє слово має авторитет серед кримських татар. Чубаров каже, утиски кримських татар за два роки окупації явище на півострові не нове. Втім, донині міжнародні правозахисні організації це питання тримали на контролі і окупаційній владі. Це дещо зв'язувало руки. І от тепер Росія придумала новий хід. Вони зараз будуть намагатися говорити світові, що вони, мовляв, борються з ісламським тероризмом. І вони сподіваються, що на тлі тих подій, які відбуваються, скажімо, в Сирії, в інших регіонах світу, що їм це вдасться. Міжнародних правозахисників про нові російські вигадки лідери кримських татар уже повідомили. Зусилля Меджлісу підтримали і дипломати. А над українським МЗС сьогодні вивісили кримсько-татарського прапора. Сьогодні також перебуває в Мюнхені міністр закордонних справ Російської Федерації, і всі необхідні розмови будуть вести сьогодні президентом і міністром закордонних справ. Сьогодні і завтра, включаючи з російськими офіційними особами. Ось це Ленур Іслямов, і він не дипломат. Він ініціатор громадянської облоги Криму. Вже давно говорить про батальйон із кримських татар, який увійде до складу Нацгвардії. Два дні тому він заявив, уже 274 особи готові служити в батальйоні. І ось що він сказав нині в інтерв'ю кримсько-татарському телеканалові АТР. Відстражаючихся кримських татар і готуючихся к сраженню кримських татар, ми Крим не освободимо. Іменно кримські татари, корінний народ Криму, ми повернемося в Крим. Но якщо буде продовжатися давлення на кримських татар, і це давлення буде наростати, і ми побачимо, що в Криму буде проливатися кримсько-татарська кров, ми зайдемо в Крим раніше –